Доброго ранку. Здрасте. Персональний комп'ютер, навушники з мікрофоном, електронний журнал. Так тепер виглядає робоче місце Євгенії Пишняк. Викладачка готується до другого уроку за розкладом у 10 класі. Предмет технології або трудове навчання. До конференції підключилися 12 учнів. Доброго ранку. П'ять хвилин на збори, як завжди, чекаємо. Ми перейшли повністю на електронний формат, тобто починаючи з журналів, розкладу, класрумів, так, в яких ми працюємо. Звітність у нас проходить таким чином, що на кожен тиждень ми приписуємо заплановане навчання в Google-таблиці, де є прізвище кожного вчителя, і ми повністю розплановуємо нашу роботу, в який день, з якими учнями і чим саме ми займаємося. В класрумі дитина має можливість надати відповідь, так, прикріпити той чи інший файл в PDF-форматі, в JPEG-форматі, картинку, чи просто написати повідомлення до вчителя чи запитання, якщо щось не зрозуміло. Після спроб та помилок на онлайн-педрадіо у школі вирішили працювати із дітьми за тим розкладом, що був до карантину. Таким чином легше організувати навчальний процес, розповідає Євгенія Пишняк. Наша адміністрація вимагає від нас прописування всіх документів, ті, які я перерахувала в електронному вигляді. Я знаю, що вони прописані всі на 100%, то якщо міністерство освіти захоче перевірити саме наш заклад, в цьому не буде ніякої проблеми, все абсолютно прозоро, відкрито і видно, що люди працюють. Так? А що говорити про педради? Ми так час від часу зустрічаємося в Zoom'і, онлайн-конференції. Щоб дітям простіше пояснити завдання і показати, як правильно його виконати, Євгенія Пишняк записує відеоуроки. До цього процесу підключається і її чоловік. Я оголошую тему уроку, потім коротенько розповідаю, про що ми будемо робити і працювати на цьому уроці, підготовую обов'язково матеріали наші і починаємо працювати. Готую роботи, готую матеріал, з яким ми працюємо. Зйомки та монтаж займають увесь час на вихідних. Свої уроки Євгенія надсилає учням, також викладає на YouTube-каналі. Є вони і на всеукраїнських платформах, таких як «Наурок» та «Всеосвіта». Готові роботи за відеоуроками школярі відправляють викладачці. Євгенія Пишняк ділиться. Не дивлячись на карантин, діти сумлінно виконують своє домашнє завдання. У сусідній кімнаті організувалася інша школа. Діти Євгенії навчаються у 5 та 7 класах. Онлайн-уроки тут починаються трохи пізніше. Діти в себе в кімнаті, кожен працює на своєму планшеті з навушниками, щоб не заважати один одному, бо якби без навушників це була велика проблема. А конференції у дітей виходять по-різному, вони навчаються в іншій школі, тому в них система навчання трішки відрізняється від нашої. Їм на початку тижня і впродовж тижня дають інформацію і видають уроки, з якими вони працюють, і інколи вони зустрічають в конференціях. Євгенія Пишняк говорить, що успіх школярів на дистанційному навчанні залежить в рівній мірі від вчителів, цікавої подачі матеріалу, дітей та батьків, які мусять організувати місце для навчання. Більше робити зум-конференцій для спілкування з дітьми, бо вони дійсно сумують, вони нас забувають, їм не вистачає нас. Легко сказати, бери, роби це завдання і все. Навіть якщо знімаєш відеоурок, то живий контакт, це все одно залишається живим контактом. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.